вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вітання, любі мої друзі каналу «Сім нот свята». Сьогодні 7 серпня і вітання линуть до Німеччини. Свій чудовий день народження святкує Феєр Євгенія. І з днем народження, дорога, вітає тебе твоя любляча родина. Матуся Люба, тато Степан, брати з сім'ями Василь, Іван, Михайло, а також сестри Людмила та Тетяна. Мила наша добра і прекрасна, ми хочемо тебе привітати зі святом всією нашою родиною. Та щиро хочемо побажати, щоб в житті ти сяяла як найпрекрасніша та найяскравіша зіронька. Хай любов'ю буде сповнене твоє чудове майбутнє. Хай мрії і плани легко втілюються в життя. Головне, будь здорова, будь щаслива, наша мила, і хай в житті в тебе все складається так, як ти того хочеш. А поряд з тобою хай будуть прекрасні люди, щирі друзі і безліч приємних подарунків хай принесе тобі доля. Любима наша і дорога, ми хочемо побажати тобі світла і тепла та найщасливішого життєвого маршруту. А ми любимо, цілуємо, скучимо і хочемо сьогодні привітати тебе пісенним сюрпризом.